Серце до серця. У Запоріжжі підбили підсумки результатів минулорічної благодійної акції та дали старт новому збору коштів. У 2017-му вдалося зібрати 239 тисяч гривень, які витратили на офтальмологічне обладнання обласної дитячої лікарні. Детальніше – далі в сюжеті. Благодійна акція «Серце до серця» давно відома запоріжцям. На теренах України вона проходить навесні кожного року протягом останніх 13 років. Волонтери в кожному регіоні влаштовують різні заходи, на яких збирають благодійні пожертви, щоби потім витратити їх на медичне обладнання дитячих лікарень. В 2017 році збирали на офтальмологічне обладнання. Благодаря этим деньгам было закуплено 5 аппаратов в отделение офтальмологии, которые теперь будут приносить пользу в диагностике и лечении детей с нарушениями зрения. А в 2018 году у нас цель акции – это сбор денег для покупки оборудования для детей с нарушением слуха. Это могут быть или какое-то оборудование статичное для кабинетов, либо слуховые аппараты. Но это будет понятно уже, когда мы соберем какую-то сумму денег, будем понимать, на что рассчитывать. Придем в областную детскую больницу, и они нам скажут, что им необходимо. В офтальмологічному відділенні Запорізької обласної дитячої лікарні з'явилося нове обладнання, що стало дуже доречно, говорять лікарі. Адже сьогодні зростає кількість дітей дошкільного віку з патологіями зору. В першу чергу, таку негативну динаміку лікарі пов'язують з розвитком технологій. Більше дітей з патології органу зрення, в тому плані, ви знаєте, близорукость у всіх на устах. Ребенок не встиг родитися, проще всього підсунути гаджет під носик йому, під глазик. А це все ускладнюється вже, як сказати, розвитком якоїсь глазної патології. Цього року планують закупити скринінгове обладнання для діагностики патології слуху. Але все залежатиме від зібраної суми. Якщо коштів буде достатньо, то благодійники обіцяють закупити слухові апарати, які в останні роки чомусь стали виділятися державою в меншій кількості, ніж раніше. Ймовірно, через скорочення державної програми фінансування. Та дітей, що потребують слухових апаратів, на жаль, менше не стає, говорять лікарі. Долучитися до благодійної акції «Серце до серця» може кожен бажаючий. Волонтери говорять, навіть 1 гривня, витрачена на благодійність, дуже важлива. Дізнатися детальну інформацію про акцію можна на сайті, адреса якого вказана на екрані.